Українська армія отримає турецькі ударні безпілотники в рамках заходів із розширення військово-технічного співробітництва між двома країнами. Про це повідомив президент. Угоду вже підписали «Укрспецекспорт» і турецька компанія «Байкар Макіна». Нові безпілотники, за даними гаранта, надалі можна дозброїти сучасним високоточним ракетним озброєнням, яке допоможе знищувати броньовану техніку, інженерні та фортифікаційні споруди, а також морські цілі. Петро Порошенко підкреслив, що підписана угода цілковито відповідає стратегічному курсу України до НАТО, його стандартам і свідчить про відкритість світового ринку озброєння.